zbiorę w dom, zbiorę Bożej zbior. Gospodaru się w dom, oj żale, żale, wygna lewówka, w naszego gospodara syła головка. Zbiór, Bożej zbiór, naszemu gospodarowi w dom. Ой, жале, жале, вигнали зайця, нашого господара сиве берестя. Збьор, Божий збьор, нашому господарові в дом. Збьор, Божий збьор, господарам усім в дом. Ой, жале, жале, вигнали вовка, нашого пана сива головка. Збьор, Божий збьор, нашому господарові в дом. Дожнем може та дожнем пшаниці, не шкодуй господаре на перпелицю. Збьор, Божий збьор, нашим рольникам усім у дом. Збьор, Божий збьор, нашому господарові в дом. Дожале жита дожним пшаниці, не шкодуй господаре на перпелицю. Збьор, Божий збьор, нашим овцям господарам в дом. Пані Семеновна, от розкажіть, от як оту квітку робили? Робили ми квітку так. Я мусила мити картушок. Кажуть, руками не треба брати, тільки на фартухом. Знаєте, що фартушок, не? Тільки на тим фартухом на курку займу. Отако. І кажу, давай зв'язати. Давайте вже діти звежемо. І там я взяла, а вони мені зв'язали. А низько полола навколо тої перпеліці, назвала перпеліця в нас. Навколо перпеліці, то стерень урвала навколо, так навколо стерень урвала, значить такою, і розхилила, там то я всередині і положила камінці такого плаского, і у брусочок, льняної латочку такою, а на тую латочку клала хліб, хліб, то кажуть, для зайчика, клала хліб, ну і убирали, орабом убирали. От тепер ворам такі оробом, квітками так уже, а вже із того, що обжинала, бо я мене обжинаю, то колосочки збирала, збирала так, до руки колосочку і зв'язала, і то на спліні вже тую квітку святимо. На спліні тую квітку святя. Освятять уже твою квітку, занесеш до церкви, вже молитва, а як іде уже сіяти, то бере твою квітку і робить із соломи такий криж, криж із соломи, криж робить, і посередині твою квітку саджає в землю, твою священну квітку посередині саджає в землю. Ну і все, і пережигнається, починаєш говорити, як зайде засивати, починаєш. Ну і хай росте з Богом. Отак, так ми робили. А що то за перепілка ви говорили? Говорить, та перепілка, та пташка. Ага. Пташка така. Ага. Говорить, та перепілка, бо жито тільки. То пташик такий називається, перепілка. Так. Ну, перепілка пташек такі. А ви говорили, от коли квітку робить, то теж якась от перепілка. А то перепілиця називається перепілка. Вже озара зробили, вони зроблять, вже уставили пустотний. Так, то називається перепілка. То перепілиця називається. Перепілиця така люжу снопи поставили? Ні. Ми мусимо зв'язати, а ви то не будете зв'язувати. Я то не вмію. А он ставили, то так буде. Вот это перепелица. Он ставили, то буде перепелиця фартушком, он ставили з лапою, то буде перепелиця отамун. А перепів, то називається перепелиця. Перепелиця, то вот это снопи, что стоять, да? Ні. А что?
Ну, кажу, вже уставили жито і звежимо, і убрати треба, хороше, убрати її. Ага. То називається перепілка. Ага. О, а перепілка, то пташечка така вилітає. О, бачу, нарвала квиток. Так перепілиця, це от коліот, це снопік, так? Чи як снопіка, так квітка? А і снопіку витягаємо так румненько, то робиться квітку. Ага. Квітку ту вже святиться в церкві. Ага. Ось так, квітка, що святиться в церкві. І туди як засивають жит, зашиваємо жито, то в землю строго. Так ця квітка, це не сноп, не великий сноп? А ні, то така квіточка. Ну як в руку тримати жито, так вона назбирає. Ага, это вот эта жменька жита, это квитка. Так, так, так. И убранная кветками. Ну. Ага, а перпелица это уже целый сноп. А он будет эту перпелицу делать, он роблет перпелицу. А оно не звезу ее. А забачте, і квітки тут які є. Подіться, забачте, тут тітка нам перепелічу. А що, камені добре положили, так? Лусочок був. Обросочок. А хвост такий, кусочок полотна. Ми перепелицю бачили, а мій дідусько прийшов так нам співав, і вирішив, що то значить. А якою? Тою, що ви співаєте, так? Так. О, то ми таку подобну знаємо. Так, заспіваємо. Добре. І зробимо круг кругом господині. Добре? Я вже забулася ту пісню. А де той господар? Господар поїхав по обов'язках. На друге поле. Там другі жінці вже чекають на його. Він багатий вельми, а господиня, мама господаря тут, а ви тут стойте. То ми мусимо вінком господиню? Вінком господиню дайте віно. Та мама нічого не робить, нічого. Тільки сидить на кладці. Дай Боже кожної мамі таких дітей, щоб нічого не робила, тільки на кладці сиділа. Сідай, Дмитро Павлович. А то його син, то може нехай син буде, синові. А снопа синові давайте, так. Синові, так. Синовий винок. Синовий винок. Дівчата, переложіть винка синові. А достанеш ти, ні? Новий господар. Новий господар, то новий господар, так. А я що, ну, на кладі? А женатий же, ні? Ні, ще й має женитися вже. Каб до того жніва вже женівся і сина привів.